На Миколаївщині відкрили класи інформаційно-освітнього простору STEM Kids. Вітаю! В ефірі новин на Я Миколаїв. В студії працює Олександр Грейс. Конструктори для створення програмованих роботів, 3D-принтери, інтерактивні дошки, ноутбуки, акустичні системи. У Мостівській ОТГ Доманівського району за підтримки програми Агентства з міжнародного розвитку USAID відкрили 4 класи інформаційно-освітні простори STEM Kids. Це робот-сортувальник сміття. Учні Лідівської загальноосвітньої школи вибрали цей проект через проблему утилізації сміття. Учень Денис Ярошенко демонструє, як працює конструкція. І запускаємо. Раніше не було ні комп'ютерів, ні інтернативних дошок, тому не було можливості так навчатися. 9 ноутбуків, інтерактивну дошку, музикальну акустичну систему, фотоапарат, 12 комплектів конструкторів. Усе це отримала школа в Лідівці за допомогою програми USAID «Добре». У кабінеті інформаційно-освітньому просторі STEM Kids поки що навчається 14 учнів з 5 по 8 класи, говорить вчитель фізики та математики Олександр Мочульський. Він викладає гурток «Основи робототехніки». STEM означає науку, технології, інженерію та математику. Вчитель говорить, це такий напрямок, у якому поєднуються природничі наукові компоненти та інноваційні технології. І навіть коли ми з дітьми вже розбираємо все одно, разом працюємо, я їх так направляю, можливо, в них якісь ідеї цікаві підказують. Дмитро Горобець навчається у 9 класі Сухобалківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Учень демонструє собаку прізвисько Шашлик на основі робототехнічної платформи LEGO Education F3. Учень вивчає робототехніку 2 місяці. Говорить, створення робота-собаки-шашлика тривало 3 заняття. Микола Іглави викладає інформатику та заняття з робототехніки у Сухобалківській школі, в якій навчається 95 учнів. Заняття проводяться як окремий курс для учнів з 2 по 11 класи один раз на тиждень. У школі також є 3D-принтер. Говорить, для чого він потрібен школі. То вони зможуть не лише створювати модель на комп'ютері, а й потім бачити результат, яка ця модель насправді вийшла. І ще можливо створити універсальну або унікальну деталь до того робота, якого вони складуть, якої немає в комплекті. У Мостівському навчально-виховному комплексі навчається 278 учнів та 50 дошкільнят. Десятикласник Микола Гриневич на інтерактивній дошці демонструє програму, за допомогою якої його робот рухатиметься за чорною лінією. Беремо цикл «Якщо інакше» і беремо оператор «Дорівнює». Після програмування робота учень показує результат. Ставимо на червону лінію, на чорну лінію. Як ми бачимо, алгоритм працює. Ой, класно! Я займаюся робототехнікою 2 тижні, і мені це дуже подобається, мене це затягує. Дуже цікаво складати всякі програми і спостерігати за тим, як це впливає на робота. Анна Шуляченко викладає музичне мистецтво і заняття з робототехніки. Заняття з робототехніки тут викладають як факультатив для учнів 8-9 класів та як курси за вибором для учнів з 5 по 7 класи. Вчителька вивчала програмування Python, Arduino, які потрібні для конструкторів LEGO, MakeBlock і Tetrix. Говорить, отримали 16 ноутбуків, 3D-принтер, інтерактивну дошку, декілька наборів конструкторів. Тетрикс – це окремий, найскладніший. Взагалі нам радили десь півроку понавчатися на простеньких, а потім вже братися до складних. Але у дітей дуже багато запалу було, і я навіть не змогла їх зупинити, так скажемо. Дуже рвалися, і як бачите, у нас є певні результати. Голова Мостівської ОТГ Надія Бабанська говорить, загальна вартість проєкту «Інформаційно-освітні простори STEM Kids» – 2 мільйони 800 тисяч гривень, де 800 тисяч гривень – це гроші від громади. Класи «Інформаційно-освітні простори STEM Kids» є у Лідівському, Сухобалківському, Мостівському та Олександрійському навчальних закладах. Процес реалізації проєкту тривав 1,5 роки. Це майбутнє. Це на сьогодні те, що потребує наша молодь. Це те, що прогресує, те, що розвивається. Це нові можливості для наших дітей. І ми отакий хотіли дати старт нашим школам для того, щоб покращити надання послуги освітньої, підняти статус шкіл. Юлія Смуханова – заступниця керівника програми «Добре», що фінансується USAID. 2 мільйони гривень профінансувала їхня організація.
Ми сьогодні бачили, що громада визначила там з десяток пріоритетних проєктів. Ми подивилися, де ми можемо долучитися до проєкту, де ми можемо щось профінансувати, і вже в консультуванні з громадою профінансували цей проєкт. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я передаю слово в нашу ранкову студію. Зустрінемось за півгодини.